Продолжаем наш круглый стил. Тут сейчас невеликої перерви ми зорієнтувалися, що, наприклад, Ігор Михайлович Галочка згадував в своєму виступі про те, що потрібно робити навчання енергоменеджерів, і в контексті цього бачення і пропозиції я хочу надати слово Андрію Вікторовичу Ковалю з громадської організації Green Energy. Будь ласка, пане Андрію. Добрий день всім. Я руководитель общественной организации Green Energy. Основная наша тема – это энергосбережение. Мы внедряем проект в Кривом Роге под названием «Криворожский консультационный центр испытаний энергосбережения». Собственно, одним из мероприятий нашей организации – это проведение семинаров по энергосбережению. Мы сделали цикл семинаров по городу энергосбережения в багатоквартирных будинках, где запрошували представників ОСББ і інших активістів, які потім будуть у себе в помешканнях внедрять ці там мероприятия. Я хочу сказать, что лица, принимающие решения по энергосбережению, ну, например, в этом вузе, на разный уровень, от директора там до, ну, не слесаря, там энергоменеджера или даже там завхоза какого-то, всем им нужны знания по энергосбережению, и мы готовы на общественных началах проводить какие-то обучающие курсы, ну, согласовав тему там с руководством, потому что иногда тратятся, ну, или время, которое у нас сейчас дорого, или деньги, и тратятся с небольшим КПД. И повышать уровень всегда надо, ну и в этом, собственно, вот общественность будет помогать. Мы можем, у нас есть ресурсы привлекать качественно лекторов, энергоаудиторов и доносить эти знания там до людей, принимающие решения. Ну и еще маленькая такая ремарочка по автономному отоплению там вуза. Хочу вот что сказать. Польша назвала большой ошибкой путь, по которому они пошли. Ну, в самом начале, когда начали заниматься энергосбережением, и заменили все котельные на новые энергосберегающие котлы. А потом, когда через 10 лет здания начали потреблять в 2 раза меньше, потому что провелись термомодернизации именно зданий, сетей, оказалось, что такие котлы уже не нужны, такие трубы уже не нужны, и эксплуатировать эти котельные огромные не нужно. Поэтому, как говорится, энергоаудит вам в помощь. Там будут расписаны все мероприятия по снижению потребления именно зданием, самым большим источником теплопотерь. А к источнику тепла, там, котельная, там, замена одного на другого, ну, я бы отложил это на потом. Ну, собственно, при любом энергоаудите, я думаю, это будет доказано математически. В принципе, у меня все. Ну, у меня как предпринимателя такое питание. А сколько это коштує? Я говорю, если вас не цікаво, сколько коштует энергоаудит для вашего института? У нас так. 10 тысяч гривен стоит. 10 тысяч. Одно здание.
А якщо оплату не будуть брати, то може і безкоштовно зробити. Енергоаудит, енергоаудит будівлі, так? Ну, там ж вроді ж определені ж критерії для проведення такого енергоаудиту, може для термосйомки те ж саме. У нас є тепловізор, все у нас є, обладнання є. А ще а навчання спеціалістів з енергоаудиту, це теж... Енергоменеджмент. Так, так, так. Це те, що оплачується. Ну, громадська організація проведе. Ні, ліцензування у нас зараз енергоаудиторів не відбувається. Дніпропетровська державна академія будівництва і архітектури, так само як Львівська політехніка, проводять такі курси по енергоменеджменту для підготовки фахівців, як для ОСББ, так і для підприємств різних форм власності. А, зрозуміло. То есть они лицензию не дают, а, грубо говоря, проводят какие-то лекции, ну, курсы. Первоначальное курсы обучение мы проведем, а если документы, так это в самом деле ехать в какой-то институт или здесь. Так, будь ласка, до как раз это питання дуже актуальне в тому контексті енергоаудит, навчання енергоаудиторів. Чи якісь питання уточнені, наприклад, пану міністру? Мы с ним видимся везде, где только можно. У нас очень тесное взаимодополнение происходит. Ну, користуючись якраз такою зв'язкою, що ви можете сказати про роботу своїх ОСББ? Ви представляєте ж тут? Я вас почую. Тоді вже навіть отак зробити. Так, будь ласка. Я представлюсь, потому что, может, кто-то меня знает, кто-то меня не знает, кто-то меня знает в каком-то другом образе, кто-то. Ну, в целом, на сегодняшний момент я являюсь главой Совета Ассоциации ОСМД «Город Новаций». На сегодняшний момент мы сотрудничаем с около 50 домами ОСМД, и я на своей шкуре ощутил, что такое архитектура имени Хрущева и с чем ее едят на самом деле. Денис Скворцов. Скворцов, да. Ничего нового. Ситуация сводится к чему? Прежде всего, по университету, да, то, что я вижу на сегодняшний момент. Следует всегда понимать одну простую вещь, и такую достаточно очевидную, то, что я для себя понял, что это большой цельный механизм, организм. Любое жилое, нежилое помещение – это цельный механизм, организм, в котором нет возможности провести какое-то одно мероприятие и решить, перекрыть проблемы всех остальных мероприятий. То есть, если вы, допустим, устраните одну проблему, появится новая. Невозможно залечить что-то одно, к сожалению. Что я вижу на сегодняшний момент? Я вижу на сегодняшний момент ситуацию, что те коммуникации, которые есть даже в учебных заведениях, и те коммуникации, которые есть в жилых домах, на квартирных домах, они, ну, если честно говорить прямо, они достаточно изношены. То есть это три слоя ржавчины на канализационных трубах, на коммуникациях, это нормальное явление. Помимо этого, проблемы постоянные с проводкой, особенно в старых домах, особенно в хрущевках, на которых никогда в жизни не было счетчиков, связанных с электричеством. И проводка построена таким образом, что все подпитывается от одного кабеля, и нет разветвления, и нет возможности учитывать электроэнергию, договариваться с ДТЭК об установке этих счетчиков и проплачивать действительно то, что споживается. И такая ситуация, она по всей Украине на самом деле, на сегодняшний момент. То есть мы получаем очень интересное наследие. То есть с независимостью Украины ничего не делается, а сейчас в один момент мы должны сделать все. И проблема сводится к тому, что вот это вот сделать все, оно настолько даже не финансово емкое занятие, а больше физическое. То есть все прекрасно понимают, для того, чтобы перезимовать зиму и начать что-то делать, да, в рамках замены труб, коммуникаций, того, что есть на сегодняшний момент, изношенности лифтов, нужно перезимовать зиму. И для того, чтобы перезимовать зиму, это превращается в то, что любая порыв трубы или чего-либо, его нужно очень быстро прикручивать, устранять, потому что если происходит какая-то авария в доме, самое сложное как раз эту аварию не устранить, а предупредить заранее. То же самое происходит, даже вот если смотреть в рамках общежитий, да, то на сегодняшний момент общежитие, которое я видел в Днепропетровске, общежитие, которое я видел в Харькове, общежитие, которое я видел в Кривом Роге отчасти, у них у всех одна и та же проблема, что, к сожалению, лампочки воруются, кровати ломаются,
не всегда студенты себя ведут так, как хотелось бы. То есть, к сожалению, когда студент заезжает в общежитие, он заезжает, грубо говоря, в голые стены, в принципе. И да, действительно, и студентам приходится в очень быстром порядке платить суммы, менять какие-то окна, делать какой-то минимальный ремонт, потому что порой находиться в этих помещениях вообще невозможно. То есть щели в окнах, кровати в достаточно плохом состоянии. Ну, опять же, лампочки воруются, то есть я считаю, что ставить энергосберегающие лампочки в общежитии, с учетом криворожской украинской ментальности, это, в принципе, немножко занятие будет неблагодарным. Как показала практика, вот 3 года назад одна из управляющих компаний решила поставить энергосберегающие лампочки в доме. Скинулись, оплатили, сделали. Через неделю не было ни лампочек, ни детектора движения, ни даже самого патрона, на котором они стоят. Я вибачаюсь, дозвольте перевірити. Да, будь ласка, будь ласка. Я живу так само в будинку, в Хрущовці, в місті Дмитрі. Я б трошки за ментальність, бо трішки доходився з Денисом, оскільки ментальність... Я ж сказав, криворожська українська ментальність. Ментальність населення змінюється, дійсно. Коли одна лампочка, можливо, хтось із сусідів, коли вже це масовий характер набирає, то ми цим літом за рахунок місцевих депутатів, які передбачено, наприклад, беру місто Дніпропетровського, я не знаю, скільки в кому разі, передбачено на рік, на їхнє виконання своїх обов'язків, крім програм, які вони розподіляють, вони ще виділили собі на кожний округ, кожному депутату по 2 мільйони 200 тисяч. І хто не лінивий, піднявся і завчасно пішов. Тобто я пішов до них там, в березні місяці, почав, подав заявку по нашому будинку, зібрав підписи. І літо ми провели, перше, ну що треба почати? Це правильно сказати, заміна електромереж. Оскільки всі поміняли в квартирах, пробили ремонти, поміняли проводки, зараз з'явилися мікрохвильові печі, електрочайники, тобто навантаження, кондиціонування і так далі, вони наприклад збільшилися. Ми замінили, по-перше, повністю, з першого по п'ятий поверх повністю стояв освітлення, електромережі. Ми замінили, ми підійшли комплексно, ми поставили вимогу депутату, що необхідно поміняти і поставити на більш економне електроосвітлення, датчики руху, правильно, як сказав Денис. А ми беремо зобов'язання там поучаствувати в ремонті під'їзду. Він дає нам матеріал, а ми ремонтуємо. Під час заміни електромережі виявили, що в 3 квартирах було заведено те, що на нас лягало, на переплату, що ми могли там. Це ліве освітлення до себе квартиру люди позаводили, а ми платили. Тобто сусіди наші добре. Це раз. По-друге, ми зразу вже поміняли алюмінієві маленьке січення, да, бо раніше розраховано було на праску і на телевізор холодильник. Все. На більш потужніше, на кожну квартиру поставили автомат при вході, щоб кожен сам собі міг регулювати і так далі. Поставили LED-освітлення, датчики руху, при тому, що LED саме на вході поставили фотоелемент, освітлення будинкової території. І за рахунок того, навіть що беруть на себе самі датчики руху, вони беруть електроенергію, у нас моментально стала економія того, що в залежності, як людина піднімається по сходах і хто забув, у нас нема цієї проблеми, у нас почали просто, ми не виключаємо просто це освітлення, воно просто в залежності від того. Почало працювати, у нас буквально почало 92% економії, різниця зразу відчувається. При тому, що лампочки, якби ми без датчиків руху, вони б десь би в нас взяли 80% економії. Тут беруть вроді самі LED датчики руху, але в нас за рахунок них ще більше пішла економія. І втілення новацій – це як шлях до певної економії. І якщо в гуртожитку в кімнатах поміняти освітлення студенти, а по коридорах поміняє адміністрація вузу, виділить кошти, то я думаю, у них не буде терміну, перше їх на 5 років термін служби самих лампочок. Не треба так часто знімати і друг друга красти. І це вже певна економія вже пішла по самому, за рахунок самого гуртожитку. Тобто я, наприклад, в квартирі можу провести свій розрахунок по тарифах, які я розраховував 10 лампочок в середньому трьохкімнатній квартирі на термін 5 років. Кожна лампочка горить приблизно 2,5 години в середньому квартирі. От приблизно ця економія за 5 років вилилася в 4800.
Ці 4800 можна на поганий ноутбук дитині купити. Тобто не віддати, от різниця просто в таких фундаментальних речах. А вузі це буде гарно, ну, інші. Ну, давайте я, мабуть, продовжу, тому що так. Ну, буду я викручуватися, як звичайно. На самом деле ситуация в отношении экономии на электричество, она вполне явная. И проблема как раз сводится с электричеством в том, что действительно подключается весь первый этаж, они подключаются на общий домовой счетчик. Это 100%. Они подключаются на общие коммуникации. И проблема на сегодняшний момент с точки зрения с юридической, да, вот в отношении ДТЭК, в отношении теплоцентрали, теплосети и потребления энергии. Что с учетом просчетов, которые делаются, с учетом всего, очень сложно на сегодняшний момент установить вот это балансовое разграничение, где чья труба. То есть мы спускаемся в подвал, вроде трубы все наши, а потом начинается выскакивать, что за эту трубу отвечает водоканал, за эту трубу отвечает теплоцентраль, теплосеть. И происходит что следующее, что трубы находятся в действительно ужаснейшем состоянии, периодически их рвет, и происходит ситуация, очень сложно установить, кто за них отвечает, к сожалению. И проблема эта возникла и не вчера, и не сегодня. И проблема наносит системный характер. И она носит системный характер по той простой причине, что когда ты человеку показываешь, что мы будем экономить, люди до последнего не верят. Когда ты людям говоришь, что нам нужны средства для того, чтобы провести хоть что-то, они тебе все равно не будут верить. Для всех жителей дома, для всех совладельцев, глава правления – это тот человек, который всегда ворует. При любых обстоятельствах он всегда будет воровать. Хороший он, плохой, работает он сутками, сутками он будет воровать. То есть до этого всех устраивали управляющие компании «Рога и копыта», все было прекрасно, все были счастливы, и тут в один момент все резко начинают просыпаться, все, и все у нас пытаются проводить какие-то проверки, устанавливать какие-то проблемы. То есть на сегодняшний момент проблема Кривого Рога сводится к чему? Она сводится к той простой вещи, что на сегодня, сейчас мы не имеем в органах местного самоуправления отдельного департамента либо отдела, который бы занимался, их можно объединить, два отдела департамента, который будет заниматься вопросами энергосбережения и вопросами ОСМД. Взять то же самое Запорожье, зачем далеко бегать. В Запорожье есть отдельные отделы, департаменты, которые занимаются, которые пропагандируют, которые что-то рассказывают. У нас же в городе происходит полная разрозненность. Я думаю, университеты сталкиваются с похожей ситуацией, когда очень сложно установить, когда приходишь в орган местного самоуправления в район, они говорят, это не наша сфера компетенции, идите в город, идете в город, идите в область, идешь в область, область возвращает на район. И это превращается в такой замкнутый круг. Более того, вот на последнем заседании совета вот, парламента задавали простой вопрос, где брать ресурсы. Предложили взять 1 миллиард гривен с субсидий, и перенести их на процесс энергообеспечения. Гройсман сказал очень простую фразу. Это мы что, у людей гроши заберем, или что? То есть ему непонятно, что вот это вот внедрение, минимальное вливание, да, назовем так, взять кусок субсидий, переложить их на то, что есть на сегодняшний момент, и сделать какой-то результат. Для него это кажется дикостью. И у нас люди доводят до безумия. Они начинают проводить непонятное делать утепление, шапочное, которая результата в принципе, в целом, в общей картине не дает. И проблема еще сводится к тому, что да, вот у нас пытались пролоббировать первое решение, что на автономку, установление автономного отопления, да, и результат, ну, он был вполне ожидаем, что и на сегодняшний момент сделать это очень сложно. И проблема города Кривого Рога, что у нас отопление это так большая паутина. То есть у нас где-то есть какая-то большая котельная, и от этой котельной у нас как паутина идет через весь город. Если кто обращал внимание, ЖСК многие делают очень хитро. Они те трубы, которые до них доходят, берут кучу ковров, наматывают кучей ковров, и таким образом якобы проводят мини-термомодернизацию. Другая проблема, которую делала вот еще в советских времен, зачем-то трубы обшивались стекловатой. Вот какая-то цель у них была. А что происходило? Происходило, что трубы, которые отвечают за отопление, начинают гнить изнутри. То есть образуется ржавчина изнутри. И вот сейчас, когда люди начинают вскрываться, вот этот весь дурдом, когда у нас на одну фазу подпитывается по 5, по 6 квартир, когда у нас на один провод 380 напряжение идет, и провод просто в темноте светится оранжевым, таким желтым насыщенным цветом, когда непонятно где... И опять же, первый этаж. Самая больная проблема для всех ОСМД на сегодня – это первый этаж. Почему проблема?
Потому что первому этажу глубоко фиолетово, создано ОСМД, не создано ОСМД. Для него ОСМД это тот же самый ЖЭК, был и останется. Что делает первый этаж? Они делают вообще уникальную вещь. Они кусок трубы поменяют, вот, это мое. А дальше вы делаете, что хотите. Они себе кусок проводки поменяли, это мое, а дальше делайте, что хотите. В этом ракурсе, мне кажется, все-таки учебным заведением немножко легче. Но, мне кажется, учебное заведение сталкивается с проблемами общежития, как и все, точно так же. И проблема сводится к тому, что на сегодня, к сожалению, проводка, которая есть в общежитиях, не дает возможности установления полноценных счетчиков. И те ОСМД, которые вот были общежития, а потом становятся ОСМД. У них проблема к тому, что они не могут, у них счетчики очень сложно поставить, сделать нормальный способ, они не могут перейти на прямые договора. У нас есть общежитие на 129 квартале, которое столкнулось с проблемой. Им для того, чтобы сделать технические условия, нужно потратить 80 тысяч сейчас, чтобы людям поставить счетчики в квартирах. Они сделали уплотнение, у них полноценные квартиры. И проблема, мне кажется, на сегодняшний момент еще сводится к тому, что как греются, ну вот я как бывший студент, да, уже в прошлом, как греется половина студентов. Это не дай бог, если стоит газовая плита на кухне. Это же газовая плита, она включается вот так, это просто вот такой вот, вот с локоть, это у нас вот идет вот такое пламя, это у нас студенты таким образом греются. И студенты почему так греются? Потому что нету другого способа, холодно, действительно холодно в помещении. Мне довелось, даже посчастливилось, жить в общежитии в Харькове, это Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого. Я вам хочу сказать, что у нас общежитие было хорошее, но общежитие было с ремонтом, и я вам хочу сказать, за тот период, который я там проживал, даже это общежитие умудрились угробить, и угробить сами студенты. Но это правда и это есть. То есть на сегодняшний момент проблема ОСМД в целом. Первое, абсолютное нежелание органов местного самоуправления разговаривать. Вторая проблема – создание каких-нибудь общественных организаций, либо каких-то группок ОСМД, которые, грубо говоря, в определенный момент, когда это нужно, приходят в определенные места и принимают решение такое, которое кому-то нужно. Мы же не приходим на имена, да? Третья проблема – не создание полноценного органа, который будет помогать и содействовать развитию. В принципе, для этого мы и создали ассоциацию, потому что у нас нет выбора. Четвертая проблема – это монополисты, которые воспринимают ОСМД на сегодняшний момент как юридическое лицо и воспринимают любой ОСМД как ЖЭК. Это самая большая проблема на сегодняшний момент. Больше, последняя проблема на сегодняшний момент – это, опять же, колоссальные непроплаты, но я думаю, в скором времени эта проблема решится. Ну и последнее – это то, что те, кто пытается все-таки отказаться от поставить автономное отопление, сталкиваются с простой ситуацией, что либо весь дом отказывается, либо никто не отказывается. И вот здесь появляется вот этот нюанс. Маленьким домам в этом ракурсе проще. Маленькие дома, они быстрее это делают. Они договариваются с тем же ДТЭК, накидывают дополнительные провода мощности. 12-квартирные дома, сейчас, я насколько знаю, около 20 домов, они идут к тому, что у нас действительно будет автономный отопление. Последняя проблема на сегодняшний момент, что, к сожалению, у нас многоквартирные дома каким-то макаром до сих пор числятся в большинстве своем в коммунальной собственности. С одной стороны, это проблема, с одной стороны, плюс. Есть разные точки зрения у разных активистов, каждый отстаивает свою точку зрения, это как бы хозяин-барин. Но от того, что кто-то будет кричать, что дом фиолетовый, а дом желтый, от того дом лучше не станет, к сожалению. И проблема в чем, что есть законодательство, которое четко обязала всех органов местного самоуправления списать дома с баланса. Не должно быть понятия баланса в принципе. Если есть бухгалтера, они столкнулись с той же ситуацией, что с недавнего времени у нас внесли изменения. Вообще, в принципе, понятия баланса априори не будет. Будут оборотные и необоротные активы. Почему органы местного самоуправления бойкотируют процедуру списания домов с баланса? Потому что на те дома, которые стоят у них на балансе, на их якобы финансирование выделяются достаточно большие ресурсы. Это в рамках области мне дали цифру около то ли 1,5 миллиарда гривен, то ли 1,5 миллиона гривен, я не могу вспомнить. То есть какая задача? Какие-то вроде как текущие работы, что-то они должны делать. На самом деле у нас уран местного самоуправления сделал все веселее. Они просто провели открытый конкурс, выбрали 9 управляющих компаний «Рога и копыта», которые по моим таким маленьким расследованиям у нас
соучредителем 5 управляющих компаний является один и тот же человек, случайно. Ну вот такая ситуация. И происходит дальше следующая ситуация. ЖЭКи ликвидировать, ликвидировали, создали зачем-то огромное, такое огромное, колоссальное количество управляющих компаний, которые у нас, даже акт выполненных работ для них это документ коммерческой тайны. 100%. Для, то есть я как потребитель, я не могу получить расчет, за что я плачу. Я к ним прихожу, у них же есть такое понятие, очень интересное. Административный сбор, вот это мне самое любимое. То есть это они как виногородоуправители, она должна называться, но они ее называют административный сбор. Вот там у них сметчики, материалисты сидят и так далее. И когда мне просчитывает управляющая компания услугу, и она стоит, допустим, 20 тысяч гривен, я прихожу к подрядчику, то же самое, и мне подрядчик выставляет цену 5 тысяч гривен. И появляется вопрос, какая цель этих управляющих компаний на сегодняшний момент? И вообще, почему настолько тяжело идет процесс развития и становления ОСМД в Кривом Роге сегодня? Потому что тарифы, в которые есть, они дешевле становиться не будут. И все прошли через это. Но у нас одни города, они идут быстрее, и они это добиваются, да? То есть Западная Украина, они решили эту проблему гораздо раньше. У них на сегодняшний момент у них есть такие дома, которые платят 6 гривен за квадратный метр за отопление. Это с учетом тех процедур, которые они сделали. Есть, опять же, программы уровня местного софинансирования. У нас все программы софинансирования или проведения открытых конкурсов, это сводится к тому, что у нас определенные дома могут получить капитальный ремонт 3 раза в год, а некоторые дома до сих пор его получить не могут. У нас есть какой-то воображение, и в Запорожье похожая ситуация, у них есть титульные списки, только вникните, титульные списки, по которому каким-то непонятным образом, по теории вероятности в геометрической прогрессии, определенные дома у нас каким-то макаром получают ресурсы, а какие-то дома не получают. Смысл его создания непонятен. То есть на сегодняшний момент, я считаю, и это должно, и мы в рамках ресурсного центра, и в рамках ассоциации ставим для себя первоочередную задачу – наладить отношения с уровнем местного самоуправления. К сожалению, на сегодняшний момент, вот самая рьяная ситуация, у меня один дом на металлургическом районе, горводоканал отключил от воды. Вот так взял и отключил. Я прихожу в уровнем местного самоуправления, говорю, у вас дом без воды стоит. Они мне начинают рассказывать, вы ОСМД, вы сами себе выбрали, вы юридическое лицо, до свидос. Я говорю, то есть вы знаете о том, что у вас дом висит без воды, он стоит без воды уже сейчас 8-й или 7-й день. Написано заявление о совершении преступления, самоуправство. Они говорят, да, мы знаем. Я говорю, а почему вы ничего не делаете? А что мы должны сделать? А проблема возникновения, она укроется в достаточно простой вещи. Она кроется в том, что в свое время из-за своей неопытности и глупости ОСМД додумалась подписать договор с водоканалом и стать коллективным споживачем сей пост, что даже в рамках 2013 года противоречит самому законодательству и разъяснению Министерства регионального развития. И такая ситуация в городе в большинстве случаев. Общежития очень сейчас страдают, потому что электричество, проводка построена, как говорили, на чайник и на холодильник. У нас люди, у нас горячей воды в городе нету, у нас ставятся бойлера. Люди мне задают вопрос, что нам делать с трубами, которые отвечают вот за горячую воду? Одни кричат, давай мы их спиляем и сдадим на металл. Другие кричат, нет, давай приведем порядок, будем что-то делать. И получается сейчас проблема в том, что эти трубы нужно как-то использовать, ну как непонятно. И с такой же проблемой сталкивается и учебное заведение. Вот, допустим, главный корпус Национального юридического университета, это такой красивый, действительно, он там 2- или 3-этажный, небольшой, но он красивый, высокие потолки и так далее. С чем мы столкнулись сегодня, с чем Харьков столкнулся? Те коммуналки, которые там есть, с высокими потолками, на них из-за вот этого вот непонятного отопления, наверху вот такой слой плесени, просто растет плесень из-за перепада температур. То есть, когда они строились, я не знаю, чем руководствовались люди, когда строили эти высокие потолки, большие комнаты, там, коммуналки и так далее. На сегодняшний момент единственный вариант, либо это переоборудовать и использовать другим способом, либо другой вариант максимально вводить все, что есть. Но наш пан Гройсман сказал, як це я буду у людей гроші забирать на проведення якихось засобів енергозбереження цілий мільярд. То есть 50 миллиардов выделить на субсидии – это нормальное явление. 1 миллиард перебросить на то, что даст результат буквально в течение пару лет – это проблема. Ну вот у меня в общих чертах. Я старался очень кратко, потому что… Ну, да. Я, выпущаюсь, дополню Дениса. Пожалуйста, да. Пожалуйста, пожалуйста.
правильно Денис сказав, недобір закладених коштів на субсидії у нас недобрадного, тільки по цьому уроку, по субсидії 7 мільярдів. А ми 1 мільярд не можемо перекинути. Що населення має бажання провести певну модернізацію, якісь заходи енергозбереження, і вони не можуть отримати своєчасно ці кредити, сприяння держави. Такі якось розрахунки, це, скоріш всього, мабуть, теж студенти якісь були, у них навчалися, які по скороченій програмі у них, мабуть, які попали в уряд. И еще один момент, на сегодняшний момент самая большая проблема – это субсидианты в рамках ОСНД. Потому что деньги, люди оформляют субсидии, подписывают договора с управлением праздником социального захиста. Опять же, тут появляется наш орган местного управления, чудят как хотят. В постановлении четко прописана процедура, что есть открытый реестр субсидиатов, льготчиков. То есть я пришел с договором, вот глава правления пришел с договором, я хочу подписать договор на возмещение субсидий. Они мне говорят: собери мне документы всех льготчиков по всему дому, просчитай примерный объем субсидий на год, то есть бабушка 70 лет, которая решила стать главой правления. Она у нас должна быть бухгалтером, юристом и еще менеджером, а еще и энергоаудитором. Разбираться во всем. Бабушка, у меня бабушки умеет уже многое, мы работаем над этим. Здесь еще проще. В законе четко прописано. И так везде, чем вот мы не соприкасаемся, везде одна и та же проблема. Постановлениями Кабинета министров прописана процедура, что есть реестр, управление праздником социального захиста населения берет, заходит в реестр, берет эти данные, делает просчет, мы только подписываем договор. Все. И то же самое абсолютно в любой сфере. Мы идем в ДТЭК заключать договор по электричеству. ДТЭК прекрасно знает, что рога и копыта 5 лет назад заложила в график работы установление счетчиков и замену проводки. То есть, когда была возможность это сделать. Они этого не сделали, писали гарантийные письма. Точно так же у нас готовят к осенне-зимнему периоду. То есть, зашел, сосало, написал гарантийное письмо, обязуюсь, что тепло будет, мамой клянусь, мы это продули. Людям дают тепло, у нас половина стояков в домах холодная. Мы залазим в подвал, еще с нулем в кармане, залазим в подвал и каким-то макаром делаем повторную, там, по обратке, по всему, и холодные стояки становятся горячими. И получается, в чем проблема? Проблема в том, что либо город не может контролировать управляющие компании, либо город не хочет контролировать управляющие компании. Либо город будет работать с монополистами, либо город и будет дальше искать ресурсы на водоканал и на каждой сессии горсовета выделять по 5 миллионов гривен на возмещение каких-то проблем. А потом задают вопрос, а почему у нас такая колоссальная неплатежеспособность? А за что платить? За холодные трубы? Платить за огромные тарифы, которые можно было предупредить еще 5 лет назад. Для меня это непонятно. И мы в рамках ОСМД работаем над тем, чтобы сделать проживание в домах комфортным, чтобы холодные стояки стали теплыми, и чтобы бабушки не обижались на гросмана. Дякую, пане Денис. Я розумію, що ми одночасно, ми вже зачепили, ми анонсували круглий стіл, як будівлі вищих навчальних закладів, але ж як це ж та сама сфера, і ми одночасно рухаємося в декількох площинах: інженерні, фінансові і організаційні. Ви бачите на слові, в каламутній воді легше ловити рибу. Через те ці питання, які піднімають вниз, вони дуже-дуже. Вони по великому рахунку в великих системах вони наростають як сніжний ком. І можливо, ви знаєте, от протягом цього круглого столу виникають, наприклад, такі думки, що це дуже багатопланова, дуже багатовимірна система. Це головний біль по великому рахунку, особливо коли в державу ходить опалювальний сезон, фактично кожного пересічного громадянина. І, можливо, якщо не відмахуватися, а бути на ноті вирішення проблеми, а не відмахнутися, то поступово можна рухатись. У нас, до речі, є пристойний засіб масової інформації, «Промінь просвіти», який дуже повно висвітлює. І чесно висвітлює, пане Денис, чесно нам висвітлює. Ми не... Тобто не Рудан. Ну, я не... Ви ж бачили, так, по Рудані? Так просто в двох словах між нами, дівчатами. У нас виносили на петицію три проблеми,
А Маляренко выступает по Рудане, а говорит, у нас было только две петиции. Третья про проезд у нас случайно исчезла. Так. И в контексте обговорения как раз этих всех питань, будь ласка, у кого есть еще желание висловитись або задать одне одно питання, я хочу надати слово. Так, будуть питання, чи ви надаєте слово? А можна одне питання? А що вам фонд державного майна каже? Про що? Про гуртожитки ваші і про ваші корпуси. Я так розумію, що на даний момент це государственна собственность, правильно ж я розумію? Звичайно, все це державна власність. І що вам фонд державного майна каже? Ну, власне, а що він має казати? Ну, наскільки я от зараз, от на сьогоднішній момент, в рамках ще однієї з моїх сфер діяльності, ми зараз напрацьовуємо ситуацію, коли будемо намагатися з балансу міста передавати на баланс району окремі приміщення. Тому що, на жаль, місто не може їх утримувати у тому стані, якого воно є. От у мене питання, чи можливо, чи підіймалось у вас питання, якимось чином, або, ну, якщо це реально на сьогоднішній момент, знову ж таки, з юридичної точки зору розглядається питання, що спробувати якимось чином все ж таки зробити додаткове софінансування не тільки в рамках фонду державного майна, а в рамках софінансування окремого закладу, щоб це було в якомусь такому в партнерському русі. Щирого боку. Хто буде його фінансувати? Місцева влада? Софінансування? Ні, ну місцева влада, то понятно. Одних ждать чуда. Я к чому веду? Що на сьогоднішній момент, якщо, допустим, фонд державного майна виділить определену суму, процентів 70, да, скажімо так, і, опять же, та же компанія, яка буде по програмі ЕСКО працювати, виділить процентів 30, то, мені кажется, в даному випадку ЕСКО залишиться частиною плюсу, і фонд державного майна зможе хоч немножко сам тягар свої нагрузки. Ну, я просто пояснюю ситуацію, що ми фактично, хоча університет інститут відсвяткував 50 років, але фактично ми з 1 вересня знову новостворене підприємство. Тобто ми ці, кажуть, стосунки і бюрократичні процедури в нас ще не завершені. У нас тільки 20, в кінці минулого місяця, 24 листопада, тільки ми створили вчену раду. От. Тобто, ну, ми так проводимо консультації, і тому, ну, хоча ви говорили, що адміністрації представників тут нема, певним чином я представляю, скажімо, адміністрацію, тому що, ну, скажімо так, я був серед одних із тих активних людей, які добивалися відокремлення, повернення статусу і так далі. І ми працюємо якраз над цими питаннями, тому всі ці питання, які обговорюються, вони будуть донесені. От. Просто безпосередньо директор зараз займається питаннями ліцензування там, і ще низка таких питань, які... Які більш трошки... Зв'язані з цими всіма бюрократичними процедурами і не тільки з владою, а й з Київським вищим навчальним закладом, з міністерством і так далі, тому що, ну, такий безпрецедентний випадок, коли повернули статус, як кажуть, то об'єднували тільки, а тепер роз'єднали. Скажіть, будь ласка, от я ще одне питання. От це об'єднання університетів, яке у нас, ну, таке трошки дивна річ була, коли студенти навчалися спочатку в одному університеті, а отримали диплом іншого. От таке питання. От в рамках господарської діяльності, так? Чи якось воно поліпшило, чи наоборот погіршило взагалі ситуацію, коли університети об'єдналися під одну гарну назву, яка складається з трьох букв? Ну, з моєї точки зору, ніяких позитивів ми не отримали. В жодному із розрізів не було. Чому? Тому і процес роз'єднання, власне кажучи, пішов нормально. Тому що фактично зацікавлено в цьому об'єднанні були лише певна група людей, які перше усували всяку конкуренцію на освітньому рівні. Ну, 700 чи 600 тисяч на місто і один вуз. Класно, ні? Нормально. От. Друге,
ресурси об'єднувалися і вставало питання про, ну так, в кавичках називається, оптимізацію майна вуза. Якраз під революцію в 13-му році, якраз осінь, вже піднімалося питання, що в нас дуже багато майна, давайте ми його десь дінемо. Сіяв, ну і так далі. Тобто низка по червоній лінії, швидше за все, пішло б десь під якусь приватизацію. От. Ну і в цілому господарська діяльність, я ж кажу, що ми ніяких таких додаткових плюсів з цього не отримали. Ні в плані міжнародного співробітництва, ні в плані якоїсь грантової роботи, ні в плані якихось загальнодержавних програм. От. Ну просто певна група людей, вони отримали преференції, брали собі конкуренцію і залишилися в такому стані, в якому їм хотілося ще залишитися, ну, років там, на 10 хоча. Как советская армия, да, были танки? Как советская армия, были танки, нету танков? Ну, приблизно так, да. Вот. Тобто, можно по конкретных цифрах, но я там уже... Тобто, на сегодняшний момент софинансування в рамках компании ЕСКО та в рамках державного майна, це питання залишається відкритим. Так. А чи є якісь, чи були спроби якось домовитися, чи ви ще? Ну, не було поки що ніяких спроб, я скажу, ми тільки вийшли і ми відновилися, в нас навіть ще повноцінної господарської діяльності немає, ми навіть не можемо закупки через Прозоро ще робити, тому що всі ці бюрократичні процедури ще не завершені. Органи місцевого самоврядування як відносяться відносно того, що така складна ситуація в університеті? І все. Зривається вчмовок? Не зривається вчмовок, учбовий процес то йде, от, то він скрізь такий самий, в принципі. Mm-hmm. От, але, ну, в принципі, яка різниця місцевому самоврядуванню? Вони то світло відключують, то ще якусь бяку зроблять. О, світло – це найулюбленіше. Да. Тому що у вас немає договору. Ти чекайте, який договір, ми ж тільки процедури проходимо. Ні, давайте нам договір, проведіть. А потім за відключення, ще окремо. Проведіть тендер, ну не знаю, якось там вирішується питання. Ну, сьогодні светло. Все-таки от ми обертаємось навколо простих речей. Я сказав, що простих складних речей. Я сказав, що ми одночасно обговорюємо інженерні, фінансові, організаційні проблеми. Але коли пан Денис спитав про нерухомість, я розумію, що все-таки починається і питання власності. Але хочу звернути увагу шановного товариства, що на висловлення Вадима Головченка, що, на великий жаль, у нас сьогодні нема громадських активістів, хоча я особисто запрошував Тетяну Богдистову, яка є помічником народного депутата Костянтина Усова. Вона говорила, що вона запросить його на наш круглий стіл. Ну, ми не бачимо, на превеликий жаль, сьогодні на круглому столі депутатів місцевих рад. Ви очікували, що вони прийдуть, чи що? А вони посприяти особливо то не можуть. Ні, от у мене питання щодо депутатів до пана Вадима. Скажіть, будь ласка, як ви представляєте, як окремі депутати, які представляють місто Кривий Ріг, в яких прізвище закінчиться на У, виділять вам якісь гроші на проведення якихось робіт на окремих будинках? Так? Дивись, кожного можна спонукати, незалежно від якої він політичної сили. Якщо правильно організувати процес, то може він побачить цьому плюс для своєї живої составляючої, то чого піде той, а в цілому виграє справа, а потім то депутат людям визначити, чи він партії їхнього чи ні. Коли буде зустріти повну буде далі. Просто наскільки я знаю, на Дніпропетровську область депутатів облради, вони їм виділили близько 200 тисяч гривень на кожного депутата. І є окрема політична партія, яка об'єднала ці грошові кошти і зробили встановлення нових вікон в місцях загального користування. Я знаю, десь близько 10 будинків така справа є. Я вважаю, що і у мене питання безпосередньо до людей, які займаються. Яка ефективність встановлення таких вікон, окрім політичної трошки реклами? Если сравнивать, я говорил, срок окупаемости окон 8 лет, а регулятор 1-2 года, то выгоднее, конечно, регулирование. И в частности, вот по тому корпусу, что на площади освобождения,
то там, например, ночью не будет людей, а поэтому регулятор будет очень выгодно поставить, там только сторож, допустим, будет, он фуфаечка денет. И ночное понижение температуры даст экономию, ну, в целом, если хорошо, тщательно регулировать, процентов 20 можно сэкономить тепловой энергии на этом корпусе. И, в принципе, на всех корпусах, которые отапливаются. Ну, поэтому регулирование в данном случае с ночным понижением гораздо выгоднее. И субботу, воскресенье понижать. Это принесет больше экономии, чем окна. Это краще, если они на энергоэлектрику. Вот мы к самому интересному приходим. Нет, окна ну, поставить поставили, а 8 лет ждать придется. А я більше до інтересного, Денис, ми завжди говоримо, от виділено депутата. А підкажіть, а чого їм виділено? За який рахунок? Це наші кошти. Потерпи. Я за що мова? Тобто, якщо вони розподіляють бюджет і затверджують, то на що ще окремо їхню діяльність? Ви повинні відстояти, ви затверджуєте бюджет, ви ще окремо ще цей? Коли окремо мають кормушку, ну вибачте, ви йшли, коли йшли в законі про вибори, коли вони йшли, там чітко написано, тобто нема там ніяких передбачених оплачуваних робот на громадських засадах. Це про депутатів місцевих рад. Є оплачувані це голова і заступник. Все. Постанови визначає рада за необхідністю там постійні чи не постійні комісії і тому подібне. От. І в цьому напрямку я один із неприхильників, хоча я і скористався цими можливостями, але вони повинні передбачити про мене як виборця в своїх програмах, незалежно, це освіта, це житлово-комунальний напрямок, чи це охорона здоров'я. Вони повинні там передбачувати ці всі, а не, якщо він хоче допомогти, він повинен достати, як ви йдете, хоч маєте бажання на волонтерському началах допомогти бабушці, так ви даєте свої з власного кошту, достати карман з кошелька гроші. А якщо він розпорядив, він повинен так грамотно розпорядитись на сесії, і передбачити в комісіях, провести свою роботу, щоб було б видно, певно, цю обсяг на потім на дімдаву. Тобто я не прихильник цього, що просто мають робити. Підіймалось питання щодо енергоефективності, але ж виникає ще й один юридичний аспект, що у нас може бути так, ми ж маємо розуміти, що у нас є державне майно, комунальне майно і приватне майно. Маємо розуміти, що на сьогоднішній момент такий термін, як балансоутримувач, у деяких законодавчих актах залишився. І у нас в одній будівлі може бути комунальне майно і приватне майно, наприклад. І є у нас будівлі університету, які може бути державне майно, і частина може бути або комунального, або приватного. І проблема виникає в чому? В тому, щоб, наприклад, здійснити якісь роботи з енергоефективності, все рівно потрібно розмовляти з, або з балансоутримувачем, так? Або з, який займається розподіленням цього майна, або розмовляти з власником. А іноді встановити власника дуже складно. І проблема виникає в чому? Що, наприклад, навіть встановлення вікон з юридичної точки зору потрібно отримати згоду від балансоутримувача. У нас балансоутримувачем, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, є хто? Орган місцевої влади, ну, територіальна громада, в особі органу місцевої влади, так? Йдемо далі. Те ж саме з державним, да, наприклад, майном. У нас виникає ситуація, що нам, щоб вам, наприклад, провести якісь роботи, ви все рівно їх маєте з ким, провести розмову, щоб вам надали згоду. Ви не можете так самостійно взяти, поміняти всі радіатори, зробити все нове. І те саме з приватним майном, розумієте? Ну, з приватним майном трошки легше, бо створюються якісь колегіальні органи, є органи там. Ну, у цьому ракурсі. І проблема в чому, що на сьогоднішній момент, поки не буде встановлено чітко розмежування, що є комунальною власністю, що є державною власністю, що є приватною власністю, у нас і буде така ситуація, що кожен буде робити все, що йому заманеться. І що ми будемо мати? Ми будемо мати будинки, які знаходяться в аварійному стані, ми будемо мати гуртожитки, в яких неможливо навіть іноді проживати. І ми будемо мати тоді ті випадки, коли будуть люди йти до депутата і просити в нього гроші. На жаль. Віктор Андрійович, ви робите зауваження по часу, так? Да, а я думав, що ви хочете прокоментувати. Ні, добре, Микола Іванович, будь ласка. Слово надається Миколу Івановичу Коробку. Шановні колеги, ми обговорили дуже вагомий пласт питань. І мені здається, що ми маємо бути всі це сприймати позитивно, тому що, мабуть, кожен із нас почув багато чого такого, що воно для нього є, може, невідомим.
не було до цього часу. Я не маю на увазі спікерів, тому що відчувається високий рівень володіння предметом. Чому наша організація вдалася до цього заходу? Ми, Криворізька громадська організація Криворізьке міське правозахисне товариство, входить до складу кліматичної групи неурядових організацій України. Ця кліматична група нараховує близько 30 організацій. Ну, звичайно, основна мета роботи цієї групи – це, по-перше, інформування населення, а по-друге, вплив на нормативні, на формування нормативних, на нормативні процеси. Це мається на увазі, що кліматична група має певні стосунки із державними установами, які проводять відповідну політику в області змін клімату і енергозбереження. Ці два напрямки дуже пов'язані: енергозбереження, енергоефективність і запобігання і адаптації до змін клімату. І ось таким чином ми до цього виявилися причетними у проведенні даного цього нашого круглого столу. Тим більше, що така, такі речі і були в програмі міжнародного фестивалю документального кіно. Зараз, завершуючи, я так розумію, що в основному ми вичерпуємо, я хотів би попросити учасників зорієнтуватись на тому. Я думаю, що нам варто все-таки попрацювати над резолюцією. І в резолюцію зазначити ті основні проблеми, які треба вирішувати, а також адресат, куди ми будемо направляти ці наші пропозиції. І щоб не затягувати довгий час, бо з одного боку можна що? Ми конспектували, є запис, аудіозапис. Можна потім вибирати окремі пропозиції, самими працювати над ними, але значно простіше було б і, мабуть, доцільніше, щоб всі присутні почули і схвалили відповідні пропозиції від кожного спікера. Якщо таке можливе, то, будь ласка, хоч би так, штрихами назвіть, а далі вже будемо там граматично оформляти ці речі. От мені, наприклад, дуже, скажімо, запам'яталося те, що ВУЗ може запропонувати пілотний проєкт. Звичайно, над такими питаннями ще треба попрацювати, подумати, ну, далі, мабуть, це не остання наша зустріч. І тут таке враження, як вже тут говорилося про те, що збираємо людей, починаємо їм пояснювати. Один раз вони ніби не чують, другий раз прояснюється, третій раз уже цілком сприймають. Я вважаю, що тут рівень присутніх достатньо високий, то в перший раз, як то кажуть, можна виключати. Але для з'ясування підходів, очевидно, якщо ми зробимо, зафіксуємо певні наші пропозиції, вони будуть кудись подані. Можна буде подивитися, а як вони рухаються, які дають результати. І наступні зустрічі будуть значно предметнішими і більш цілеспрямованими. От в мене така пропозиція. Якщо товариство підтримує, то давайте попрацюємо таким чином. Я думаю, що спікерам найлегше назвати одну-дві пропозиції, ми зафіксуємо, допрацюємо, опублікуємо. І саме головне, що я вважаю, що тут ще велике значення має те, що оскільки ми подамо ці матеріали в засоби масової інформації, воно має викликати у багатьох наших співгромадян, мешканців Кривого Рогу, певний інтерес, бо ми всі сходимось до того, що
оце питання для багатьох терра-інкогніта. Для багатьох тут ще не початий край. І через те, зокрема, тут і говорилося про те, як і студенти себе поводять. Я вже десь на камері записався. Так, і мої знайомі, що ти там розказував. Да, і кожен громадянин у своєму багатоповерховому будинку, питань є багато, і чим більше ми даватимемо інформації, то, звичайно, будемо рухатись в потрібному напрямку. Але ще достатньо ефективним може бути, коли ми напрацюємо пропозиції і подамо відповідно. Я думаю, що коли буде називатися пропозиція, можна так в порядку рекомендації, що можна звернутися до ректорату, можна звернутися там до законодавчого органу, коротше кажучи, спробувати адресу, куди ми маємо направляти. Ну і нам, звичайно, як організації, яка має відношення до цього питання, дуже приємно, що тут є наші колеги, які, може, більш предметно цим питанням займаються, але споріднені з нами, і ми будемо готові підтримувати контакти в подальшому. Дякую. Приймається, Микола Іванович, ваша пропозиція. У мене є, знаєте, таке, можливо, на ваше обговорення така пропозиція, якраз в контексті того, що запропонував Микола Іванович, в цілях. Я така просто думка, ми можемо, завершуючи цей круглий стіл, просто-напросто дати кожному з нас 5, 7, 8 хвилин, щоб ви написали чітко те, про що Микола Іванович зараз говорив. Просив, да. Це зекономить час присутніх і дасть змогу. Можливо, ви законспектуєте або запишете, потім візьмете це в резолюційну частину, а ми просто кожен, так, можливо, хтось повториться і як зараз. Так, скоріше це, да, щодо, виважити. Щодо, да, так, пане Володимире, щодо образності порівняння, як говорив Штірліц в фільмі «17 місцевостей місти», я зараз краще напишу. Я зафіксую свої думки на папері, і вони будуть чекати. Пане Володимире, звернення до всіх депутатів, да. Хайде їм гроші. І так, як на вашу думку, якщо ми підходимо до завершення нашого круглого столу, як вам ця пропозиція, щоб ви чітко сформулювали? Правильно. Бо з повагою до всіх присутніх в нашому круглому столі, в моєму розумінні, кожен спроможний сформувати квінтесенцію того, про що говорилось в контексті нашого круглого столу і наших питань, які ми тільки сьогодні. Якщо ви дозволите, давайте я розпочну. Я просто знову повторюсь, але я постараюсь швидко і коротко. Конспективно. Так, да. Перше, це надати результативну резолюційну частину, до кого ми надаємо пропозиції до адміністрації вузу. Щоб вони проробили на слідуючий учбовий рік угоду студентам, які проживають, соціальну угоду з енергоощадності, які будуть проживати в слідуючих подальших учбових роках. Раз. Провести енергоаудит. Два. Провести консультації з компаніями ЕСКО, з механізмами енергозбереження. Далі. Інша частина резолюції звертатись до Міністерства освіти з пропозицією, з викладеною ситуацією, яка склалася в вузі. І взагалі це є тенденція не тільки цього вуза, а як говорили всі, це є тенденція всієї України. Передбачити в програмах на закладення бюджету 2017 і подальші роки енергоощадливі заходи, незалежно це поточний ремонт чи капітальний ремонт у учбових корпусах і житлових приміщеннях студентів, гуртожитки. Звернутися, третя резолюція, до сприяння вирішення певної проблеми депутатів, три тут виборчі округи депутатів Верховної Ради цього населеного пункту, оскільки склалася така ситуація в вузі, і вони могли б відіграти важливу роль, передбачені
певні квет-строчки, яка закладається на Міністерство освіти, щоб конкретно було передбачено на даний вуз з подальшим аргументацією. І ці три листа, ну це я виклав свої пропозиції. Ми в тому числі підписуємо в електронному вигляді, як представник опори, якщо так, я погоджуюся. Ну, у мене одне уточнення. Я вважаю, що відносно роботи зі студентами, все ж таки, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній момент ваші правила проживання в гуртожитку затверджені учбовим закладом чи ні? Ну, звичайно. Можна внести окремі просто додаткові положення в правилах проживання у гуртожитку і передбачити якраз ці питання, про які ви сказали. І це друзі, буде, і це буде трошки швидше в рамках того, що це учбовий заклад може зробити сам. Товариство, давайте наберемо. Давайте реально казати, потім... я не бачив студентів, які читають правила проживання у гуртожитку. Давайте наберемо пропозиції, а потім попрошу. Перша пропозиція, а потім звернемось до Ігоря Володимировича, оскільки це його буде, він пропозиція прочитати. Дуже добре сформулював, будь ласка, в такому контексті. Дуже швидко. Перше, це розробити пропозиції відносно співфінансування з компаніями ЕСКО. Ну, про це ми велась мова. Наступне питання. Водити окремий предмет на першому курсі це до Міністерства освіти долучити. Ні. Міністерство освіти зараз не вводить дисципліни. Не вводить? Ні. Знач курси передбачити. Єдине можна зробити або на кураторів факультативних. О, це вже сидів. Товариська, давайте наберемо пропозиції, а тоді давайте, внести правила проживання у гуртожитку, пункти пов'язані з енергозбереженням, пов'язані з енергозаощадними заходами. Наступне, це підіймати питання з фондом державного майна відносно отримання згоди, тому що все рівно учбовий заклад має отримати таку згоду щодо проведення програм співфінансування або ще щось. І наступне, ну, таке саме велике відносно учбових закладів. Я вважаю, що все ж таки ж більше потрібно шукати не фінанси, ресурси, а більше шукати способи використання того майна, яке є зараз, і способи його поліпшення у тому виді, якого воно є зараз, тому що воно дуже такому складному стані. Шляхи удосконалення матеріально-технічної бази учбового закладу. До кого? Давайте все на зубка. Міністерство регіонального розвитку взагалі туди, кажуть, тю-тю на воркутю. Це, я так все розумію, все фонд державного майна. Ні, ну про ОСББ мені ж не можна говорити, так? Ні, я б там на три листа в списочок. Крага і копита, у мене там много вопросів. Ну, вообще-то в аудите все расписано, обычно мероприятия различные, мониторинг, менеджмент и так далее. Малозатратные, быстро окупаемые мероприятия будут, если расписаны, то придется внедрять немедленно, я не знаю, стоит ли писать там данные. Вообще-то это комплексное мероприятие, это по снижению потребления тепла, по экономии, по поведению, по менталитету проживающих и сотрудников. Ну и, конечно, обучение там будет и в аудите, допустим. Обучение, снова же, студентов и обучение энергоменеджеров, завхозов, я не знаю, там, слесарей, инженеров. Ну, это все надо. Це інформування, так? А ще обучення, зачем обучення не інформувати, а обучити і заставити на основі знань виконувати те, що требується, і контролювати. От маленьке теж, що маленьке предложення. Предложення к університетам Кривого Рога, одно манюсеньке. На сьогоднішній момент є навіть в рамках міста люди, які готові проводити обучення, зв'язане з питаннями ОСМД.
связанные с тем, в числе вопросы энергоэффективности, технические сотрудники, технические специалисты. И уже я вам даже больше скажу, на сегодняшний момент даже уже и программа отчасти разработана учебного курса. И вот как раз у меня предложение, чтобы согласовать, а может в рамках даже и той платформы, которая есть сейчас, что попробовать проводить какие-то вот такие как факультативные курсы, именно связанные с вопросом эффективного керования спільною совместной власністю у багатоквартирному будинку. На громадських засадах? Звісно. Ну, поки на громадських. Ну, зрозуміло. Все залежить від того, якщо Вадим буде, то він у депутатів його ще попросить. Ти таки хочеш приватизувати корпус? Про обучення вже сказали. Ще раз підчеркну, що слово термомодернізація, таке саме велике, ємке, предполагає, крім всіх мероприятий, еще и изменение менталитета потребителей. И это надо, как вы правильно говорили, не раз, не два, не три, на всех уровнях рассказывать, и тогда только человек начнет. Поэтому семинары, обучение, то, что я выступал. В рамках учебных заведений. Да. Разным категориям. Потому что помещение уровня местного райсовета, горсовета, они еще холоднее, наверное, чем это помещение. А от якраз в контексті вашої пропозиції, на ваш погляд, в засобах масової інформації сучасних нашого міста або нашої області, я хочу говорити про Україну, є така програма, яка на регулярній основі висвітлює або аналізує ці проблеми, які ми з вами? Висвітлює дуже часто. Назвіть, будь ласка. Які? ЧРФМ постійно. Ні, та навіть... Щоб контекст там була якась програма, яка... Програма? Ні, програма конкретні. Ну, є тема, якісь передачі, які приурочені там. Тема дня, наприклад, або як називати, ну, на кожному каналі є своя, там, тематичні квісті. І вони проводять, наприклад, недавно, що була на першому Криворізькому, розповідав, ну, це про відповідальних власників. Часто висвітлюють всі інтернет-видання і Дніпропетровські обласні канали – це заходи громадянської мережі «Опора». Тобто, а вони всі пов'язані переважно з енергозбереженням, енергощадністю. От, і це... Є у нас окрема передача, вона вийшла по УТ1 один час. Ось, це програма «Твій дім», там вже, мабуть, три сезони, чи два сезони. «Опора». Ну, ось так. На жаль, «Опора» не знаю. Знаю, але не сказала. Я про місцеві казав. А я про регіональні. Ось, і в засобах, і по телебаченню, ну, вони на постійній основі йдуть в передачі, і висвітлюються, і беруть інтерв'ю багатьох ОСББ, і беруть окремі питання у держслужбовців, і насправді на Ютубі дуже багато переглядів. І мені не зрозуміло на сьогоднішній момент, коли я звернувся з такою ініціативою до одного з місцевого телебачення, це не Рудана, і мені сказали, що це тільки на комерційній основі. На жаль, я був, ну, не здивований, але, скажімо так, трошки розумію, що поки рано ще вести мову щодо якогось такого конкретизованого так, засобів масової інформації, де це виступило. У Кривому Розі. Я думаю, що доцільно буде в нашому, в резолюції нашій, верніше, в звіті про наш круглий стіл, от зазначити певні адреси доступу до цих джерел інформації. Так, на Фейсбуку включити. Ну, хто там відкриває, читає, то є. Забити там. Можна, пишете на Ютубі ОСББ. Ну, тут для тих, там тут два варіанти. Або ОСББ плохо, або ОСББ хорошо. Для тих, хто в інтернеті, то так. Я маю на увазі ті радіопередачі і все для звичайного. Енергощадність об'єднує всіх. І ОСББ, і вузи. Я в пропозиції. Ви знаєте, я хочу сказати теж в контексті не те, що пропозиції, а от якраз говорив тільки що Андрій Вікторович щодо ментальності. Є прості речі, які не просто дивують, а іноді шокують. Наприклад, що я маю на увазі? Зараз йде опалювальний сезон, зима. Мене, я як спеціаліст сонячної енергетики, говорю наступне. На один квадратний метр площі падає
сонячне світло потужністю 1,4 кВт – це на орбіті Землі, а те, що доходить до Землі, от тут, десь 600-700 Вт. Іде, якщо зараз ми, у нас проблеми з опаленням, то влітку мене шокує. Відкривають всі вікна, включають кондиціонери. І дуже багато я приймав участь в Києві. Іде обговорення проблем енергозбереження, світяться світильники. Ну, тут у нас та ситуація, що Женя знімає. Тобто нема елементарного усвідомлення, що енергія постійно валяється під ногами, а ми її транжиримо направо-наліво. Я маю на увазі, ставлять кондиціонери, я про літо. Тепер, от зараз, вчора і позавчора, я шокований, на вулиці мінус 10, більшість приміщень відкриті навстіж, я от буваю на соцмісті ринку. У нас енергія, і от пан Галочка говорив про питому вагу вартості цієї енергії, тобто втрати страшні. Це при всьому при тому, що ми платимо за все. От я розумію, коли я затронув щодо ЗМІ, і пан Андрій Вікторович сказав, що це все-таки на рівні ментальності. Іде такі найяскравіші факти. Іде 9 чи 10 березня пан Ходорковський, виступаючи на Майдані, одразу після Революції Гідності говорить: ви знаєте, я шокований, Україна не бідна держава, вона надзвичайно багата. Я тільки що вийшов з готелю, там ілюмінація на всю катушку, і ви жалієтесь, що у вас немає енергії, вона у вас валяється під ногами, ви її направо-наліво кидаєте. А потім йдуть питання конкретні про енергозбереження, якщо ми її втратили. Тобто я про те, що, повторюся, Андрій Вікторович, це дійсно питання на ментальності. Крім того, я так уловлюю, що ми люди старшого покоління, от Денис, слава Богу, з прекрасним почуттям гумору, вибачте, ми говоримо дуже про серйозні речі. Це ті питання, які ми зараз говоримо, це питання по великому рахунку державного рівня. І ми, вибачте за патетику, це дуже серйозні речі. Добре, будь ласка, у кого ще є бажання висловитись щодо цих тем, які ми сьогодні обговорювали? Пане Віталію, Віталій Нагул, активіст громадянський, будь ласка. Я просто два слова додав. Я в 2012 році працював в райдержадміністрації, відділу економіки, і стикнувся з цим питанням енергозбереження щодо особливо бюджетних заходів, тому що це відносилось до нашої часткової компетенції. То що стосується організаційно-технічного рівня, зрозуміло, що в інтернеті сьогодні можна знайти інформацію, ну, практично вся, яка тобі потрібна. Тобто сьогодні немає проблеми отримати інформацію, знання, що, як можна зробити в організаційному плані, в технічному плані для того, щоб заощадити. Але чому воно у нас поволі так впроваджується? Безумовно, основна причина – це загальна система управління в державі і стосунки відносин. Тому що, якщо візьмемо, допустимо, бюджетну сферу, то в нас, здавалось би, один господар – держава, да? Вона має бюджетні заклади, вона їх фінансує, утримує і встановлює ті ж самі тарифи на тепло, на електроенергію і так далі. Причому ліва рука робить окремо те, що робить права рука. Вони друг другу якби невідомі, не знають, і це перебуває в такому стресовому стані, що спланувати наперед вже безпосередньо на місці, да, заклад, ну, візьмемо бібліотеку, да, вона не знає, яке буде фінансування їм в наступному році, чи через рік, чи через два роки.
І тому, раз вона не знає, то вона не може і планувати, по великому рахунку. Це заклади культури, заклади освіти. Ну, якщо в місті, допустимо, тут є комунальна власність, заклади освіти, там школи, лікарні, а якщо взяти там на рівні сільського району, то це, ну, все рівно воно там з бюджету фінансується. Проходить через бюджет, відповідно, воно фактично є державною власністю. То це, ну, така глобальна проблема, безумовно, ми маємо поміняти наші стосунки друг з другом. Це, да, в основі цього лежить. Як ми друг до друга ставимося? Це, да. Починаючи знизу, от ми, і я тут самий кращий рівень, безумовно, бачу от у СББ. Чому я, так сказати, ну, морально, допустимо, підтримую такий? Тому що поки ми не навчимося жити в рамках от багатоквартирного будинку, да? І ми не станемо власником цього будинку, ми не навчимося друг з другом це, да, ці будувати стосунки по власниці власності. Потім ці будинки, що мають, об'єднатися і в рамках міста стати власником міста, так як ми є по факту, да, юридично. А власники вже міст, у нас вже буде відчуття, що це і держава наша. І безумовно, ми тоді зможемо і побудувати державу правильно, стосунки між всіма, так сказати, державними органами, муніципальними органами, закладами. І я думаю, правильно, потрібна революція, як говорять, свідомості. Коли вона, ми почнемо її будувати, не сюди, воно все стане на місце. Да, такі стресові ситуації, коли треба економити, ми не можемо забезпечити рівень тепла, вони заставляють нас що? Шукати рішення сьогодні. Ну, це трошки такий поганий, але все-таки він штовхає нас до таких дій на економію. О. Але сказати, що це вже ну, такі в перспективі воно все вирішить, ну, це, да. О. Ну, да. Будь ласка, ще в кого є. Проведення нашого круглого столу на тему проблеми енергоощадності у вищих навчальних закладах ми зачепили надзвичайно великий пласт проблем і виражаю вам, учасникам круглого столу, велику подяку, в тому числі перш, ну, всім, а окремо Вадиму Головченко, що відгукнувся з Дніпра і приїхав в наше місто Кривий Ріг довжиною життя. Місто довжиною життя. Ми да. Один момент опустили, я перепрошую, да. Що ви називаєте. От, Ігор Володимирович, оці пропозиції, які були, немає якихось таких, які треба, ну, скажімо, занадто? Ну, я на правах, так скажімо, споживача цього всього. Я хочу подякувати за вашу участь, за пропозиції. Чому? Тому що, ну, по-перше, це цікава і корисна інформація, яка буде доведена до адміністрації. Я думаю, що це є якийсь таким стартовим моментом для побудови наших стосунків з подальшої взаємодії в цьому напрямку. От. Тому ще раз я дякую за таку можливість донести цю інформацію. Я думаю, що та команда, яка зараз працює в Криворізькому економічному і має намір, як кажуть, проводити найкращі стандарти, от, візьме це до уваги і ми будемо співпрацювати. І ми відкриті, завжди готові піти на зустріч таким організаціям громадським і енергозберігаючим. Не лише в плані енергозбереження, а в плані просвітницької роботи. Тобто, якщо є якісь можливості, пропозиції, ми завжди раді їх вам допомогти втілити в стінах самого інституту. Дякую. Дякую.